Фільм-студія «Цивілізація інкогніта» представляє документальний фільм професора Валерія Бебика «Києво-Чернігівська тмутаракань». Вітаю, ваше шановне товариство. Російські історики і політики виправдовують окупацію українського Криму тим, що він нібито завжди був російським. Але чому тоді після розгрому столиці Хозарського Каганату у 965 році київський князь Святослав пішов звільняти український Крим і Кубань? Сьогодні ми будемо досліджувати історію Тьмутараканського князівства, яке майже 150 років перебувало у складі київської держави. Поїхати до Тьмутаракані в часи Києво-Руської держави означало мати дуже довгу дорогу. Тьмутараканське князівство існувало вже тоді, коли ще не було ні Золотої Орди, ні улусу Золотої Орди Москви, ні тюрми народів Росії, як писали про неї класики російського марксизму. Офіціозна історіографія вважає, що Києво-Руська держава, коротка назва Русь, виникла у 882 році і була зруйнована татарськими військами в 1240 році, проіснувавши 278 років. Золота Орда виникла, у тому числі на землях Русі, в 1240 році і розпалася в 1502 році, проіснувавши 262 роки. Її засновниками були нащадки великого арійського імператора Богдохана Чингісхана. Москва, як улус Золотої Орди, згадується лише в третьому переписі населення татарської орди, проведеному в 1272 році. Московське князівство платило податки Кримському ханству як правонаступнику Золотої Орди аж до 1550 року. Як незалежна держава, Велике Московське князівство проіснувало 200 років. В 1721 році сенат царя Петра І оголосив про створення нової держави – Великоросійської імперії, яка розпалася в 1917 році, проіснувавши 196 років. Отже, Київська держава Русь проіснувала 278 років, Золота Орда – 262 роки, Московське князівство – 171 рік, а Російська імперія – 196 років. Але за ці 196 років Російська імперія, вкравши у нас назву Русь, дуже багато наробила зла в окупованій нею Україні. Російські офіціозні історики і російські нацистські політики, виправдовуючи окупацію у 2014 році українського Криму, переконують, що він нібито завжди був російським. Насправді ж, удар в спину під час ослаблення української держави і захоплення Криму в 2014 році – це третя російська окупація Кримського півострова. Перші дві відбулися в 1783 році після російсько-турецької війни і в 1921 році, коли рішенням Совєта народних комісарів РСФСР Крим був незаконно виведений зі складу Таврійської губернії України і включений до складу Росії. Як же сталося, що Росія в 1921 році забрала український Крим і включила його до складу РСФСР? Все відбулося за традиційним московсько-імперським сценарієм. В 1921 році Українська Народна Республіка була окупована російськими загарбниками. Вони прикривалися пропагандистськими тезами громадянської війни в Україні, як і нині, і соціальними гаслами «Земля селянам і хліб голодним». Земля селянам закінчилась колективізацією, тобто одержавленням землі і закріпаченням селян, а хліб голодним закінчився для українців
національним геноцидом з боку росіян, який згодом увійшов в історію під назвою Голодомор. Після цієї російсько-української війни в Україні забрали Крим, Кубань, Білгород, Курськ, Воронеж та Гнріз. В 1954 році Росія була змушена повернути Україні її Крим, оскільки кримська економіка і екологія були зруйновані руським міром і на півострові виникла загроза голоду. Особливо після виселення кримських татар, які знали, як треба хазяйнувати в умовах засушливого клімату. Вимушене повернення Криму на соціально-економічну реабілітацію Україні відбувалося під пропагандистськими гаслами «дружби в лапках російсько-українського народу» і «пам'ять Переяславської окупації України у 1654 році». Нагадаємо, що жодного документу, який би свідчив про добровільне в лапках приєднання у 1654 році України до Московського князівства не існує. Принаймні, ніхто і ніколи його не бачив. Так само, як ніхто і ніколи не бачив договору про добровільне в лапках приєднання України до СРСР у 1922 році. Це підтверджують, до речі, і офіціозні російські історики. Отже, Україна була в 1921 році окупована російськими військами. В цьому ж 1921 році Крим був відрізаний від Таврійської губернії України і включений до складу Росії. Розпочався геноцид проти українців та кримських татар, колективізація, голодомор тощо. Паралельно до Криму почали масово переселяти росіян, яких і досі рашистська пропаганда називає в лапках корінним народом Криму. Всесвітня історія, завдяки старанням істориків Священної Римської імперії германської нації, має чимало білих плям. Однією з таких білих плям є історія Тмутараканського князівства, що існувало у 9-12 століттях і було розташоване на території Східного Криму та Кубані. Найбільшими містами цього українського князівства були відомі ще з античних часів Керч і Тмутаракань. Місто Керч або Корчів відоме з античних хронік під іменем Пантікапей, а згодом Боспор. А еллінське місто Гермонаса з часом отримало назву Таматарха, а потім Тмутаракань. Це вже неспростовний факт. Корча входив до складу Тмутараканського князівства. Це був один із крупних форпостів князівства тут, на східному березі, на східній частині Керченського півострова. А Тмутараканське князівство, своєю чергою, було самою південною вотчиною Київської Русі. Це історія, її нікуди не викинеш. Керченський храм дійсно напряму пов'язаний з нашим Тмутараканським князівством, а отже і з Київською Русю. Кримський історик Наталія Небожаєва небезпідставно вважає, що Тмутараканське князівство було самим південним форпостом Київської Русі. А головний храм Тмутаракані в Корчеві був свого часу підпорядкований по церковній лінії Києво-Печерській лаврі. Як стверджують історичні джерела, Тмутараканське князівство мало дві столиці – Корчев, Пантікапей, Боспор, Керч і Тмутаракань. Це Гермонаса та Матарха, інші назви. Назву Тмутаракань та Матарха отримала після встановлення в місті саме київської влади. Після захоплення Гермонаси тюркським, а потім хозарським каганатом, воно було перейменоване на Таматарху. Існує версія, що ця назва походить від слова «тьма», тобто «тисяча воїнів». Отже, тюркське слово сполука «тумен-тархан», на думку експертів, означало місце перебування тисячі воїнів. Вважається, що це тюркського походження слово «тумен-тархан», що це високопоставлений чиновник з тюркської мови, у якого в підпорядкуванні тумен – це 10 тисяч,
тисячі воїнів. Тобто це фактично не назва міста, а його статус. Місто, в якому знаходиться високопоставлений чиновник з кількома тисячами воїнів. От звідси і походить назва Тмутаракані, бо це фактично викривлене, славянізоване Тумен-Тархан. Проте, на нашу думку, назва Тмутаракані, вона ж Таматарха, не пов'язана ні з хозарами, ні з тюрками. На початку першого тисячоліття до нашої ери при Чорномор'ї і на Кубані послідовно домінували кімерійці, скіфи і таври. Головним богом у скіфів і таврів був бог грози і війни – Тарх або Тархан. Його відображували у вигляді бика, тобто тавра, а священним деревом, як і у кельтів, був дуб. Між іншим, в Криму і досі є невеличкий півострів, який називається Тюб-Тархан, локалізований на березі затоки Сіваш. Скіфи поділялися на західних скіфів – кельтів і східних скіфів – саків. І ті, й інші документально зафіксовані в Криму. В Криму і донині є місто Саки, а в хроніках Боспорського царства згадується про начальника охорони царя Митридата, якого звали Кельт. Кельтські прикраси і зразки зброї археологами знайдені і в сусідній до Криму Ольвії, яка знаходиться в Миколаївській області. Отже, кельти були не такими вже й західними скіфами, як розповідає нам західноєвропейська наука. Принаймні, в античному Криму і саки, і кельти жили разом і не дуже тим переймалися. Але особливу увагу варто звернути на кімерійців. В цьому зв'язку дуже цікавим є повідомлення історика 6 століття Прокопія Кесарійського. Народи, які тут живуть, у давнину називалися кімерійці, тепер звуться утигурами. Далі на північ від утигурів займають землі незлічені племена антів. Судячи з назви народу утигури, які, на думку Прокопія Кесарійського, раніше були кімерійцями, існує кілька версій. Одна з них висловлює гіпотезу, що це уйгури. Уйгури – європеоїди, які прийшли до Туркестану маршрутами Великого Шовкового шляху з України до Китаю на межі 2 і 1 тисячоліть до нашої ери. Нині уйгури живуть в Сіньцзянь-Уйгурському автономному районі КНР. Візуально уйгури абсолютно не відрізняються від українців. І ще один важливий факт. В імперії Богдохана Чингісхана державною мовою була уйгурська мова, а це багато про що говорить. Археологи ж свідчать, що в 2-1 тисячоліттях до нашої ери на півдні України домінували кімерійці. Вони ж кімери або сівери, яких ототожнюють з племенами зрубної археологічної культури. Вони ховали своїх померлих в могилах у дерев'яних зрубах. Звідси й виникла назва цієї археологічної культури. Згодом же про кімерійців згадують чисельні скіфські, урартські, асирійські та іудейські джерела. Ось що про них пише засновник європейської літератури, великий скіфський поет Гомер. Врешті дістались ми течії глибоких річки океану. Там розташоване місто і країна людей кімерійських, хмарою й млою повиті. Ніколи промінням ласкавим не осяє їх сонце в блакиті ясні світлодайне. Ніч лиховісна там вічно нещасних людей окриляє. Що стосується самого поета Гомера, існує дуже цікава міфологічна версія. Вся справа в тому, що прабатьком кімерійців вважається післяпотопний Тогарма, який був сином Гомера і правнуком біблейного Ноя. Легенди булгар, які проживали між Доном і Волгою та на Кубані, розповідають, що їх народ походить від кімара, тобто від кімерійців. А легенди валійців, які проживають в Уельсі на Британських островах, схожі на легенди булгар. Вони теж вважають Тогарму, сина Гомера і правнука Ноя, своїм прабатьком. А називають себе валійці кімрами, так само, як і українські кімри, тобто кімрійці. Отже, і не дивно,
що легендарні кімери, які ототожнюють з чернігівськими сіверами і месопотамськими сумерами, увійшли в історію і літературу. Як в раковині малій океану велике дихання звучить, як плоть її горить і мерехтить відливами і сріблом у тумані, а профілі її повторені у русі й кружевах морської хвилі. Так вся душа моя в твоїх затоках, о, Кімерії темна таїна, захоплена, закохана, хмільна. Археологи стверджують, що кімерійці, які першими почали використовувати залізо у військовій та господарській діяльності, домінували на початку першого тисячоліття до нашої ери не тільки в українському Криму. Історики свідчать, що вони здійснили чимало успішних військових походів в Закавказзя і в Малу Азію. Зокрема, у 722 році до нашої ери цар держави Урарту Руса І зазнав тяжкої поразки від кімерійців. У 705 році в битві з кімерійцями загинув асирійський цар Саргон ІІ. У 675 році внаслідок кімерійської навали було знищене фригійське царство у Малій Азії, де їхня держава Гаміра проіснувала до кінця 7 століття до нашої ери. До речі, у вас немає асоціації між назвою держави Гаміра та іменем поета Гомера? Явно кімерійські слова, хіба ні? Нема ніяких свідоцтв ні про час, коли кімери вперше з'явилися в Україні, ні про час, коли їх покинули, ні про їхню національність, ні про те, чи вони були автохтонами України чи зайдами. Офіційна історія стверджує, що кімерійців, тобто кімрів, в українському Причорномор'ї змінили скіфи і таври, а в Приазов'ї – сінди і меоти. Водночас версія про те, що нібито іраномовні скіфи витіснили кімерійців з українського Причорномор'я, викликає серйозні сумніви. Відомий американський історик українського походження Михайло Ростовцев, уродженець Житомира, був прибічником теорії витіснення кімерів скіфами. Однак і він був змушений визнати факт сотень доказів в кубанських могилах того, що нащадки трипільців кімри жили в українській Кубані і до скіфів, і після них. Втім, задовго до нього про це писав і батько історії Геродот. Ще й тепер у скіфі є кімерійські стіни, є й кімерійські переправи, є й область, що зветься Кімерією, є й так званий Кімерійський Боспор. Вважається, що кімерійці, які домінували в українському Причорномор'ї з 9 по 7 століття до нашої ери, так і не створили там єдиної держави. Починаючи з 7 по 3 століття до нашої ери, на території України існувала потужна держава Велика Скіфія, яка контролювала, зокрема, українське Причорномор'я. В цей же час тут виникають елінські міста, які, будучи по формі правління республіками, часто визнавали над собою протекторат скіфських царів. Окрім Великої Скіфії, в античні часи в Криму існувала держава Гераклея, столиця Херсонес, нині Севастополь, держава Таврів, Тавріда у Кримських горах, і Боспорське царство, яке мало назву Боспор Кімерійський. Феномен Боспорського царства полягав у гармонійному сплаві скіфської, сарматської і елінської культури. Це завжди була держава, що не мала конфліктів на релігійній основі. Боспорське царство виникло у 5 столітті до нашої ери як демократичне об'єднання 20 елінських міст – Пантікапей, Кімерік, Кірітака, Мірмекій, Фанагора, Германаса та інші, яке згодом перетворилося на рабовласницьку монархію. Боспорське царство контролювало Керченський і Таманський півострови, Східне Приазов'я та Пониздя Кубані. Столицею європейської частини був Пантікапей, а азійської частини – місто Фанагора. Грецький інтелектуал Демосфен стверджував, що Афіни отримували половину необхідного їм хліба з Боспора Кімерійського. Як свідчать археологи, фортеця Пантікапей була більш потужною, ніж фортеця Афін.
Та й некрополь дуже відрізнявся. Він складався з довгої череди курганів, які прямували з міста в безмежний скіфський степ. Скіфо-елінське Боспорське царство проіснувало понад 900 років і було одним з потужних держав на території античної України. Між іншим, об'єктивні російські історики, попри імперську антиукраїнську пропаганду, ніколи не сумнівалися щодо української приналежності античного Криму. Ось що писала на початку ХХ століття російський історик Зінаїда Рогозіна, описуючи археологічні знахідки в царських курганах Боспора Кімерійського. Із зовнішністю і одягом цих предків малоросів ми ознайомлені головним чином по дивовижно красивих і художньо оформлених предметах, знайдених в царській могилі поблизу Керчі – древній Пентикапеї. Напади готів у 3 столітті нашої ери значно послабили Боспорське царство, а прихід гуннів в наступному 4 столітті повністю його знищив. Залишки колись величної скіфо-елінської держави перейшли під контроль Великої Романії, більш відомої як Візантія. Пантікапей, нині відомий як Керч, переходить під владу Константинополя, який встановлює тут свої порядки в політиці, економіці, релігії. Церква Іоанна Предтечі, біля якої ми знаходимося, є однією з ранніх діючих храмів на території України. Вона була збудована на рубежі 9-10 століть в місті Корчеві, в Слов'янському місті. Будували за традицією візантійські майстри. Візантія в ті часи мала потужний вплив на Крим, починаючи з 5 століття. В різні часи цей вплив слабнув, але в 10 столітті він був потужним. Дуже мощне влияння на Крим мала в це час, починаючи з 5 віка. В різне время це влияння несколько ослабевало, але в 10 веке воно було сильним. З 7 по 10 століття землі Кімерійського Боспора, це Керченський і Таманський півострови та Кубань, потрапляють під контроль Хозарського каганату. На перших етапах ця багатонаціональна держава була лояльною до всіх релігій, але після проголошення у 808 році державної релігії хазарії іудаїзму, щось пішло не так. В хазарському каганаті розпочалася громадянська війна на релігійній основі. В цю війну втрутилися тогочасні глобальні держави – християнська Велика Романія, більш відома як Візантія, і мусульманський Арабський халіфат. Останній цвях в трону хазарського каганату забив київський князь Святослав Хоробрий, який взяв штурмом його столицю місто Ітіль, розташоване на берегах Волги. Потім він атакував другу столицю Хозарії, місто Саркел, нині Ростовська область, звільнив Кубань і Крим. А на теренах античного Боспорського царства великий князь Святослав створив Тмутараканське князівство, яке увійшло до складу Київської держави. Якщо подивитися на карту Тмутараканського князівства, яке входило до складу Київської держави, його кордони повторюють кордони скіфо-елінського Боспорського царства. А міста Тмутаракань і Керч, які контролювали шлях з Азовського до Чорного моря, виглядають як одна оборонна споруда, дуже схожа на візантійський Константинополь. Після відновлення української державності у формі Тмутараканського князівства боротьба київської держави з конкурентами за вплив в цьому регіоні не закінчилась. Аби подолати візантійський вплив на території Криму та Кубані, правляча еліта Русі підключила православне духовенство. Загальновідомо, що один із засновників Києво-Печерської лаври, преподобний Нікон, цілих 13 років перебував в Тмутараканському князівстві, де заснував православний монастир. Справа в тому, що він один з засновників Києво-Печерського монастиря, і за канонами не дуже добре, коли монахи не санкціоновано
облаштовують якісь монастирі, а санкція мала бути якраз від візантійських ієрархів. Він там перебував у своєрідній ссылці, в нього виник конфлікт з князем київським Ізяславом, і він вимушений був відправитися на Таракань, відбув ссылку і повернувся назад. Так само, як і Антоній, який в цей момент знаходився в Чернігові, тому ж таки повернувся у Антонієві печері в Чернігові. Історія свідчить, що нічого випадкового в цьому житті не буває. Є достатньо підстав вважати, що сівери, вони ж сумери з Чернігівської та Сумської області, і кімери з Криму і Кубані – один і той же народ. Вони називали себе чорноголовими, оскільки носили чорні шапки. Озброєні були скіфськими луками і залізними мечами. Проводжали своїх царів в останню путь на санях. Їхні боги мали однакові імена, а царі – однакові титули. Та й філологи впевнені, що слова «сівери», «сумери», «кімери» мають одне коріння. До речі, якщо саму назву народу «сумерів» читати через латиницю, вельми правдоподібною виглядає версія, що кімери – кімерійці насправді є сумерами. Просто свого часу романомовні дослідники прочитали назву цих предків сучасних українців на свій манер. Економіка Київської держави трималася на трьох китах – торгівлі рабами, пшеницею і хутром, які вивозилися через кримські порти. Після 12 століття, коли половці перекрили шлях із варяг в греки, економіку Русі було підірвано. Економіка Києво-Руської держави, яка з об'єктивних причин дистанційно контролювала Тмутараканське князівство, ґрунтувалася на трьох китах – торгівлі рабами, зерном і пушниною, які вивозилися через кримські порти, у тому числі через Керч. Але після того, як половці перерізали шлях з варяг в греки, економіка Русі була підірвана. Було відрізане від Київської митрополії і Тмутараканське князівство, яке в останній раз згадується в слові о полку Ігоревім наприкінці 12 століття. Нагадаємо, що князь Ігор Святославович був удільним новгород-сіверським князем Чернігівської області, якому за тодішніми династійними порядками належало кураторство над кримсько-кубанським Тмутараканським князівством. А чернігівські князі, своєю чергою, були підпорядковані великому київському князю як монарху Києво-Руської держави. Хоча чернігівські сівери довгий час конкурували з киянідами за першість в руських землях. Готуючись до боротьби за свою частку батьківської спадщини, князь Мстислав у 1023 році прийшов на Русь з далекої Тмутаракані, де княжив за волею батька, як пишуть літописи, з Козари і з Касоги. Після перемоги значна частина їх, ймовірно, осіла на землях Чернігівського Подесення. На Чернігівщину емігрували після поразки у 1117 році від половців із залишки захисників Білої вежі Саркела на Дону, серед яких переважали представники кочових народів. На сіверській землі вони заснували нову Білу вежу. Але нас, насамперед, цікавить той факт, що Тмутараканське князівство в ті часи по державній лінії входило до складу Києво-Руської держави, а по церковній лінії воно було підпорядковане Києво-Печерській лаврі. І ці переконливі факти не залишають аргументів пропаганді російських нацистів про ізвічно російські Крим і Кубань. І Крим, і Кубань, Краснодарські і Ставропольські краї, включаючи Сочі, були і будуть українськими. Thank you.
Дякую.